до нашої розмови доєднаємо скайпом Романа Павлєва, директора Львівського обласного лабораторного центру МОЗу України. Пане Романе, доброго вечора. Доброго вечора всім в студії, слухачам. Пане Романе, на жаль, маємо таку критичну ситуацію, коли доволі мало у нас все рівно відбувається, власне, тестувань, на жаль, і десь така заспокійлива цифра про те, скільки інфікованих, скільки вилікувалося, люди вже починають просто порушувати карантинні норми, і от по місту повно людей. Мене цікавить наступне. Чи, ну, як можна порахувати, 58 нас людей вилікувалися від ковіду? Як можна вилікуватись від того, від чого немає ліків? Я не можу цього зрозуміти. А тому що лікують не від ковіду, а від супутніх захворювань, які він спричиняє. Тобто симптоматичне лікування йде. Ну, це краще розповідять, напевно, лікарі вам, інфекціоністи по даному питанню. Тестування, так як я чую, ви розумієте, це трошки неправильний підхід до тестування. Можливо, Німеччина чи інші країни, які там, ну, надзвичайно забезпечені тими тест-системами, вони проводять собі такі, мають можливість проводити і обладнання стільки, і інших речей, і, можливо, навіть того персоналу, який обслуговує це обладнання. Але в нас, ви кажете, чому стільки не досліджують? Наприклад, дослідження ПЛР, дослідження, вони ж проводяться в повному об'ємі всіх хворих, які до нас поступають, в принципі, і контактних цих хворих. Це понад 3000 осіб протестовано. Але чи воно навіть всім було потрібно? Ну, ті, що з підозрами, ці доцільно було тестувати таким полімеразною ланцюговою реакцією. А всім решту воно просто контактних, чи виявиться, чи ні. А от ви кажете, що тих, що з підозрою, але ж перед тим нам з декількох ефірів, так, навіть представники МОЗу говорили про те, що ця хвороба може протікати безсимптомно. Правильно. А ми їх не протестуємо. Але безсимптомну доцільності і можливості тестування всіх підряд такою складною процедурою, як ПЛР-діагностика, це неможливо зробити. Вони Я мають просто хочу іншу... зрозуміти, чому неможливо. Бо в нас немає на це грошей, в нас, в міста, держави, чи тому, що це не потрібно. Ну, чому всіх це потрібно, а в нас це неможливо? Чому вони неможливо? Не роблять ПЛР-тести для всіх. Вони роблять швидкими тестами і, здається, з чимсь іншим ще роблять. Але ПЛР-діагностика всім, ну, вона просто не буде показовою. Якщо ми візьмемо людей, які в стані здоровому проводять дослідження, ми в нього нічого не виявимо. Сам ПЛР-результат, якщо неправильно відібрана проба, він також не буде показовий. Він може показати тільки тоді, коли збудник попаде на ті палички, в яких забирається матеріал. Тому що від об'єму збудника в носоглотці і ротоглотці буде залежати ефективність самої постановки реакції і проведення цього дослідження. Пане Роман, а що стосовно кількості протестованих? У нас от просто на початку зав'язалася дискусія, так? Медики кажуть про те, що у Львові тестують достатню кількість людей, разом з тим є статистика, де на 1 мільйон населення в Україні в середньому тестують понад 2200 осіб, а в нас у Львові лише трохи більше 1200 осіб. То все-таки в нас у Львові достатньо тестують методом ПЛР, чи ні? Вони просто, значить, хай вони зайдуть на наш сайт, а на нашому сайті всі цифри викладені, і там написано, скільки протестовано, скільки кожен день поступило. Якщо в день поступає 60 чоловік, ми не можемо зробити 240. Якщо їх поступає 240, ми робимо 240. Гаразд, а якщо мені, якої немає якихось симптомів, але от я дуже хвилююся, я дуже хочу, мені зроблять тест ПЛР? Чи я на це маю мати якісь підстави? Я думаю, що вам не зроблять, тому що ми безпосередньо від бажаючих не приймаємо тести. Це приватні клініки, ці лабораторії можуть проводити такі тести за гроші, якщо хтось хоче. Є в нас такі лабораторії, які проводять ці тести. Ми робимо тільки ті тести, які до нас поступають з лікувальних закладів. Тобто, а в середньому скільки в день роблять тестів у Львові? Я ж вам кажу, в нас є 4 лабораторії. Кожна лабораторія може зробити до 60 тестів. Може зробити, а скільки робить? По факту. А скільки до нас поступає матеріалу? Бувають дні, що виходить і за 200 зірців, буває, що 30 і 60. Наприклад, завчора поступило 67 зірців. Ми ж більше їх не наберемо, ніж вони є.
Пане Романе, буде ще питання до вас від гостя в нашій студії. Скажіть, будь ласка, скільки часу отримається результат? Сьогодні зданий матеріал, коли отримають результат? Якщо він буде або позитивний, або негативний, до 3 днів. 3 дні береться на проведення дослідження. Якщо він сумнівний, він може повторюватись і через 4 дні, і через 5, але десь до 3 днів ми будемо знати, що він сумнівний. Тобто результат може бути в 3 видах. Так, як я сказав, позитивний, негативний і сумнівний. Сумнівний – це означає, що ця людина буде повторно переатестована, в неї повторно заберуть матеріал. І коли заберуть повторно, знову той самий час пройде на повторне тестування.